Ера нових чемпіонів. Під таким гаслом сьогодні пройшов третій завершальний турнір осінньої серії кікбоксингу. Нагадаємо, перші змагання відбулися на День захисника України, а другий турнір, присвячений наставникам, відбувся місяць тому. Сьогодні ж до вашої уваги сюжет про третю першість серії, куди пройшли переможці двох попередніх турнірів. На протязі трьох місяців у осінній серії кікбоксингу змагалися близько 500 бійців з 9 областей України. І ось до третього раунду відібралися лише найміцніші духом та тілом претенденти на золоту ніку. Третій турнір осінньої серії присвячений кубку, відкритому кубку конфедерації, в якому участвують 268 спортсменів із 4 областей України і 14 спортивних клубів столиці. Перед початком третього раунду осінньої серії кікбоксингу традиційно було нагороджено переможців та тренерів попереднього турніру, серед яких було відзначено і чемпіона світу киянина Андрія Ілліча. Були награждені номінанти на головні премії осінньої серії. Після другого тура старшим лучшим тренером города стал Юрий Сандуляк, тренер спортивной школы «Ринг». Также воспитанник спортивной школы Павел Мазуренко стал лучшим молодым спортсменом. И перстень лучшего бойца второго тура завоевал чемпион мира Андрей Ильич. Чемпион мира, который выиграл, это наш киевлянин из нашей школы, выходец, ученик нашего тренера с нашей школы. Поэтому, я думаю, это есть чем гордиться. И не только, есть и ребята, и молодые, которые выступали. Поэтому вообще очень много проводят соревнований по кикбоксингу. И этот вид спорта действительно на хорошем развитии. Поэтому есть чем гордиться. Перемогти на осінній серії варте дорогого. У буквальному сенсі усі троє номінанти турніру, окрім оплесків на власну адресу, отримали ексклюзивні ювелірні прикраси від В'ячеслава Булковського. Эти украшения сделаны из серебра, и на каждое украшение примерно уходит, ну, примерно неделя работы. Изюминка этих кулонов и перстней в том, что изначально эти модели были сделаны для таких именитых чемпионов, как Рикки Хэттон, Костя Дзю, Андрей Котельник. То есть эти модели были сделаны для них, и сейчас такие же украшения могут носить и любоваться обычные ребята, которые занимаются кикбоксингом и только начинают свои первые шаги в большом спорте. Для чемпіона світу з кікбоксингу Віктора Дорошенка турніри осінньої серії – це не просто привід насолодитися улюбленим видом спорту. У другому турнірі брав участь його син, який перейняв від батька традицію перемагати. Він виграв два бої від уявного преимущества. Перед этим він у мене виграв і став чемпіоном України по версії. Вот. Так что сегодня он тоже будет выступать. И мы готовимся в мае месяце. Хочу сказать всем болельщикам всех такую новость и радость, потому что многие не знают. Со 2 по 6 мая Федерация ИСК проводит впервые в Киеве чемпионат мира по кикбоксингу и чемпионат Европы среди детей. Осіння серія кікбоксингу – непоганий старт, перш за все, саме для киян. Адже тут чим чекують тренери збірної Києва, які одночасно і судять, і придивляються до майбутніх зірок кікбоксингу. Про результат їхньої праці красномовно свідчить статистика досягнень у 2017 році. Цей рік став надзвичайно успішним для київських кікбоксерів. Підводя итоги уходящего года, нам було приємно наградити головних тренерів столиці, які підняли честь міста Києва на перше місце по тайландському боксу. Эта сборная сделала дубль в 2017 году, стали чемпионами страны и обладателями Кубка Украины. По версии ВТК юниоры стали вице-чемпионами Украины, сборная по юношам стала чемпионами страны и бронзовыми призерами стали взрослая команда. И по версии ВК сборная Киева по всем трем возрастам зайняла третє командне місце на чемпіонаті України. Роман Сагай, Андрій Ніконов, телеканал Київ.